Bardzo prosimy Cię o odprawienie nam mszy prymicyjnej, czyli właśnie pierwszej mszy w swoim kościele parafialnym, w swoim domu. Приміційна свята меса отця Антона Василишина із Драганівки на Тернопільщині. Рукоположений архієпископом Мечиславом Мокшицьким у Львівській катедрі отець Антон Василишин звершив свою першу святу месу в неділю об 11 годині 21 травня у рідній парафії Матері Божої Сніжної у Драганівці біля Тернополя. Храм був наповнений численними парафіянами і гостями, які приїхали розділити радість нового священника. Серед них настоятелі з духовної семінарії, священники, семінаристи, родина та друзі неопресвітера. Проповідь під час приміційної святої меси проголосив отець Андрій Маліг, тернопільський декан, який у своєму слові закликав нового священника любити Бога понад усе. Нововисвячений священник подякував Богу і людям, які допомагали розпізнавати його покликання та підтримували на дорозі до священства. На завершення святої меси отець Антон уділив приміційного благословення священникам, сестрам-монахиням, рідним і всім зібраним вірним. Варто пригадати, що це особливе благословення на рівні папського, з можливістю отримання відпусту на звичайних умовах. Продовженням урочистості стало спільне святкування під час агапи. Хочу також просити усіх учасників тої першої святої меси, яку вчора висвячений священник неопресвітер звершує в своєї рідної парафії, просити про молитву в його наміренні, що був завжди вірний Христу, верховному і вічному священнику і доброму пастирю, щоб завжди плідно виконував це служіння. Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. І сьогоднішня урочистість не відбулася би, якби не благодать самого Бога, бо завдяки Його доброті ми існуємо, і Він останньо нас підтримує своєю благодаттю. Власне, тому насамперед хочу подякувати Господу Богу за дар життя, за те, що обдарував мене цим великим даром покликання. Дякую Тобі, Боже, що довірив мені цю відповідальну місію нести людям добру новину. Дякую Тобі, Боже, за кожну людину, через яку допомагаєш відкривати своє покликання. Нехай Господь помножить в Тобі благодать Святого Духа, отриману через покладення рук, щоб Ти був гідним слугою Христа і вірним доморядником Божих тайн. Нехай вас благословить Господь Саваот, щоб ви втішалися тривалим тілесним і душевним здоров'ям. Нехай Бог сповнить усі ваші прохання і підтримає ваші заміри. Нехай Господь, якому ви обіцяли вірно служити, сам стане вашою нагородою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.